вшанування пам'яті Кобзаря. Є певний канон, певна традиція, яка вже сприймається дуже невиразно. Всі заходи, які починаються, ми знаємо, починаються думами, закінчуються заповітом. І в цьому є якийсь сенс, але це вже не пригортає, я думаю, до Кобзаря так, як мало би стати знаком і символом. І тому поки що це така для нас перша спроба це зробити. Прибирання і вода – це завжди очищення. Щодень Божий того беребро. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. За Дніпра, за села, руна гаєм гула, треті півні співали. Провалився козак, стрепенувся байрак.